Ну що ж, мої любі друзі, в нас, як ви бачили, вже тиждень подорожей в часі. А з чого ж почалися наші часи? Хто знає, хто був найдавнішим, хто був таким великим, або злим, або добрим? Хто може нам сказати? А, Микола, бачу, припущення, це змійки. А Міланочка що думає? Динозавр. Динозаври, все вірно. Ви наші розумнички. Тож я не буду забирати ваш час. Я думаю, що ви сьогодні з пані Анною зробите щось неймовірно цікаве і круте. Пані Анна, доброго дня! Ми раді вас вітати. Ранку кажу. Доброго дня! Так, правильно, це Мілана вгадала, так? Мілана вгадала, що колись давно, так, на нашій територіях жили такі великі-великі істоти. Вони були дуже різноманітні, так? Давайте подивимось малюночки. Що ми про них знаємо? Ось що ми про них знаємо? Якщо хтось щось знає про динозавриків, підніміть ручку і розкажіть. О, Коля! Звичайно, Коля багато знає про динозаврів. Да, Саті, і на у динозаврів у них пір'я були у динозавра Були папатьої, у різні. вчених пір'я. Були Що можна різні. представити всіх пернастими Були, динозавра? так, були і пернасті. Були дуже-дуже різні. Були величезні хижаки, так, які ловили інших більш дрібних. Були і травоядні, так, які їли тільки травку, листячко з дерев, так, і нікому не робили шкоди. Так, Роман. Ти Роман підписано? Ромчик, ти Ромчик? Ми слухаємо, так? Ну так. Що ти хотів сказати? Я знаю, що у динозаврів дуже велика паща, і вони колись давно жили на нашій планеті. От, правильно. Бачите, вони були різні. Дуже-дуже різні. І грізні, злі, хижаки, так? І ось дивіться, ось на цій картинці у нас є, по-моєму, ось цей. Хоч він і великий, але якщо я не помиляюсь, то він їв тільки листячко із дерев. Так? Різні. І літаючі, і ті, які повзають, так, і ось такі страшні, страшенні з величезною пащею, так? І пернаті, так як сказав Оля. От. Тому зараз ми з вами помандруємо в ті давні-давні-давні часи, так, еру динозаврів. І будемо робити орігамі динозавриків. Тому нам знадобляться наші вмілі пальчики. Давайте зробимо зарядочку. Так? Давайте зробимо зарядочку. І так, подивіться, будь ласка. Давайте дістанемо кожним пальчиком до великого по черзі. Спочатку указовий, середній, безіменний, мізинчик. А тепер так само, тільки швидше. Так, добре. Тепер дивіться. І так. Так як вміння робити оригамі потребує саме вмілих пальчиків, так? Давайте зробимо так. І так, відверніть, будь ласка, одну долоньку до себе, а одну залиште до нас. Так, тепер дивіться. Та долонька, яка до нас всіх, ми її зжимаємо в кулачок. Тепер розжимаємо. Міняємо місцями і в кулачок. І ось так. Умнічки! Молодці! Це ми розробили нашу кисть, так, і наші пальчики. Так, добре, молодці. Готові? Готові. І так.
Якого ж кольору були динозаври? А були вони різних кольорів. Коля. У тірекса найбільше ДНК до кузі, що мене тірекса подумає, що він насправді білий він був. Дуже Подумай. багато. Були і зелені, і білі, Білі, так. і навіть зустрічались такі блакитні. Максим щось хоче сказати. Максимко. Що буває динозаври навіть жовті. Різні, правильно, я ж кажу, різної форми, різного розміру і різного кольору. Тому оберіть, будь ласка, кольоровий папір того кольору, який вам подобається. Я візьму стандартну для динозавриків зелений колір. Так. Скажіть, будь ласка, видно, що це зелений колір, або камера трошечки. Все добре, Так, добре. І так, має бути кольоровий папір. Біля себе потрібно тримати ножиці. Так. Нехай біля вас буде лінієчка і простий олівчик. Це все, що нам може знадобитись. Кольоровий папір, лінійка з олівцем і ножиці. Всі готові? Тоді дивіться, будемо працювати таким чином. Я зараз трошечки нахилю камеру, так? Далі я буду запускати і зупиняти відео. Так, для того, щоб всім було зрозуміло, що робити. Так, Лілічка жовтий колір обрала. Добре, буде жовтий динозаврик. Так, що, всі готові? Так, ну, починаємо. Я бачу дві ручки. Так. Рагнарчик, що ти хотів сказати? І я хотів сказати, що бувають ще літаючі ящери. Так, вони були зовсім різні. І літаючі, і ті, які повзали, так? І величезні, і малі, і кольори різні. Добре. Так, Матвій. Давайте. А динозавр має бути великий чи маленький? А ми зараз бачимо. Не потрібно великий, він не може бути більший, ніж наш листок. Так? Тобто, от беремо наш листочок. І так, як буде у відео, так, як ми будемо робити, ми з вами побачимо. Взагалі, всі фігури орігамі починаються із того, що ми маємо зробити із прямокутника квадрат. Зараз я вам нагадаю, як це зробити. Так, Аня, прошу Оленка. вибачення, Да, хочу нагадати Оленка. всім діткам, сонечки, будь ласочка, олівці, ножичі, клей або лінійку до рота ми не несемо. Добре? Похитайте голівкою мені, що ви запам'ятали. Супер, Так, у дуже нас вам дякую. Оленка, Олена що ти хотіла ручку спитати? тримає. Ще раз, зайчику, повтори, будь ласка. Ліля, Лілечка. Лілічка. Так, добре, і так, так. Перше, що ми маємо зробити із прямокутника квадрат. Так? Я зараз вмикаю демонстрацію, я буду її вмикати і вимикати. Так, ми будемо її повторювати для того, щоб точно всім було зрозуміло. І так. Так, зараз вибачаюсь. Пані Анна, можливо, я запущу, мені буде простіше. А я просто не буду відчувати, коли повторити. І так, ось дивіться наш динозаврик. Ми не бачимо відео ще. Не бачите відео? Ні. Можливо, ви запустіть спочатку відео, нехай воно провантажується, а потім запустіть демонстрацію. Так, добре. Так, секундочку. Видно? Так.
Все видно. Ось такий, дивіться, ось такий саме динозаврик у нас з вами має вийти. Так, давайте я увімкну. Там є така легенька музичка. Буде нам для настрою. І так. Так, зараз подивіться, будь ласка. Ось це перше, що маємо зробити. Ми маємо із прямокутника зробити квадрат. Подивіться. Так. Чи всім зрозуміло? Подивіться, я призупиняю відео. Подивіться, будь ласка, ось у мене прямокутничок. Для того, щоб він став квадратиком, подивіться, я ось цей кут наближу до цієї сторони, щоб ось цей кут у нас поділився навпіл. Подивіться, будь ласка. Так, я його тягну, так, до тих пір, подивіться, поки у мене ось цей кут. Давайте нахилю, ось. Дивіться, телефон приберу. Поки в мене ось цей кут не поділиться навпіл. Дивіться. А ось ці дві сторони не зустрінуться. Так, і тоді пальчиками я загладила. Так, пані Анна, прошу вибачення, але в нас питання від Лілі. Ліля. Так, Лілічка, давай. Лілічка, ти ручку тримала? Я просто не дуже зрозуміла. А Але ти що, що? зрозуміла? Не зрозуміла? Я дуже зрозуміла, як робити. Ой, Лілічка, погано дуже чути. Не Не дуже зрозуміла. зрозуміла, як робити. Дивись ще раз. У нас є прямокутний, так, кольоровий папір. Тепер дивись, що я зроблю. Я ось цей кут. Так, загортаю вгору, так, щоб тут, дивись, мої сторони зустрілись, а ось цей кут має поділитись навпіл і загнути пальчиками. Якщо комусь не зрозуміло, як зробити квадратик, візьміть лінійку. Сторона квадратика має бути 14-20 сантиметрів. Якщо комусь легше накреслити квадратик, накресліть. Так, тепер дивіться. Ось це зайве. Ось це зайве. Ми маємо відрізати. Так, візьму лінієчку, щоб зручніше було, щоб було рівно. Візьму олівчик і проведу лінію. Те, що в мене, бачите, вийшла лінія. Вам видно? Так, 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 видно. Відріжу. Я її відріжу. І таким чином із прямокутного формату в мене залишиться квадрат. Квадрат. Так, і я повертаю відео. Так, подивіться, будь ласка. І так, ось, бачите? Загладили. Загнули. Бачите, його потрібно відрізати. Ось цей шматочок, бачите? Відрізаю. Ми краще відріжемо. Так?
Тут, бачите, ручки відірвали шматочок, але ми з вами відріжемо. У нас залишився квадратний кольоровий папір. Скажіть, будь ласка, у всіх вийшли квадратики? Вікуля, квадратик. Так, є. Рагнар, квадратик є. У всіх є квадратики? Давайте, щоб ми потім не повертали відео. Максим, є квадратик? Так, Коля, є квадратик. Ромчик, є. Дашенька, є квадратик? Є, молодці. Так, давайте. Марина, квадратик, супер. Матвій, бачу. Віка, Вікусінька? Ні, сонечко, так. Ага. Косички тобі плетуть. Так, Кіра є, Денис є. Добре, тоді Марина руку підняла. Так, Мариночка, зараз я тебе знайду. Марина? Не Мія. Мієчка, добре, я перейменую. Так, добре. І так, продовжуємо. От у нас є квадратик. Тепер далі що робимо? Дивіться, відео іде трошечки пришвидшене, тому я буду повторювати. Зігнули. Так? Зігнули. Далі дивимось. Подивіться. Бачите? І ще раз дивіться. Ось наш квадратик. Так, ось це наша лінія по діагональці. Розігнули і склали по-іншому. Подивіться, будь ласка. Так, ось у нас одна лінія по діагоналі вже є. Тепер я складу, дивіться, і з'єднаю ось ці коти. І з'єднаю ось ці коти. У мене у квадратику вийшов, бачите, якщо я бачу лінії хрестиком. Бачите? Так, у всіх вийшло. Добре, вийшло у всіх. Продовжуємо. Так, дивимось. Так, ось наші лінії, бачите, хрестиком. Перевернули. Так. Перевернули білою стороною вгору. Так, якщо у нас трошечки буде погано, то поміняємо. І тепер складаємо просто навпіл. Просто навпіл. Так, прижимаємо пальчиками. Пальчиками прижимаємо. Якщо ви все зробили правильно, то у нас всі лінії зійдуться в одній. Бачите, в одному місці. Можемо далі. Поки що все зрозуміло. Вікуля, все добре? Покажи лайк, якщо все добре. Так, така серйозна сидиш. Так, бачу, Даша. Так, добре, продовжуємо. Так, продовжуємо. Ось ми зігнули навпіл. Загладили, розкриваємо, перевертаємо і знову ділимо навпіл. Так, дивіться, ось ми тільки що поділили навпіл, розкрили, так, і теж навпіл. І добренько загладили. Якщо я розгорну, подивіться, в мене вийде ось такі лінії всередині. Так, добре. Повертаю. Так, ось загладили, бачите? Розгорнули. А ось тепер подивіться секрет.
Так, трошечки поверну. Подивіться, як склали, ну, схоже на зірочку. Подивіться, будь ласка. Побачили? Давайте я ще раз. Так, ось наш папір, наш квадратик. Так. Так, дивіться. Ось наш квадратик. Ось у мене він був так. Я його перевертаю на кольорову сторону. І роблю так, щоб у мене ось ці лінії були зверху. А тепер дивіться. Так, як воно в мене. Так, як воно в мене. Дивіться. О, лінії. Бачите? Просто зібрала по лініях. У всіх вийшла така зірочка? Покажіть, будь ласка. Так, Даша, бачу. Рагнар є, Женечка є, Вікуля є. Так, Коля є, Евеліночка є, молодці. Так, Ромчик. Так, є, умнічка. Матвій, Кіра. Так, Кіра є. Так, Злата є. Міланочка. Бачу, є. Добре, супер, молодці. Тоді продовжуємо. Бачите, як ви сьогодні разом працюєте? Так? Тобто? І ще раз подивіться, будь ласка, ось наша зірочка, яка вийшла. Ми її склали і поклали ромбіком біля себе. Поклали ромбіком і ще раз пальчиками пригладили. Так, і ще разочок. Так, наша зірочка, склали зірочку. І поклали ось цим кутом, так, догори. А ось цими хвостиками, що піднімаються, до нас. Зараз дивіться уважненько. Загладили. Подивіться, будь ласка. І ще раз. Ось квадратик, так, наш ромбик. Дивіться, ось цей кут. Ось цей кут у нас спільний. А ось ці, так, ось ці наші хвостики піднімаються. Так. Давайте разом. Тобто, дивіться, ось наш квадратик, бачите, ось у нас спільний куточок, а ось оці наші хвостики. То ми якраз кладемо ось так, дивіться. Ось цей куточок, що спільний, і ось цей, подивіться, ми ось цей кут кладемо на лінію ось цю, щоб лінія торкнулась до нашої сторони. Подивіться. Скажіть, будь ласка, видно, що я роблю? Так, ми бачимо. Так, так само робимо з другою стороною. Дивіться. Ось у нас є лінія, так? І ми намагаємося, щоб ось ця сторона приєдналась до цієї лінії. Пальчиками пригладжую, добренько пригладжую. В мене вийшла ось така фігурка. Мені потрібно, щоб вона була однакова з двох сторін. Тому я перевертаю. І вже легше, тому що у мене є нижня, і я просто роблю по ній.
Так само, так, до серединки. Так, І в них... в тебе є питання? Мабуть, не виходить. А покажи, що в тебе вийшло. Покажи, що в тебе вийшло. Якось просто вийшло якесь. Дивись, в тебе вийшла зірочка. Правильно. Ось, дивись, в тебе зірочка вийшла. Ось вона, наша зірочка. Дивись, ось так в тебе вийшло. Тепер склади із зірочки квадратик. Ось, дивись. Квадратик, ось він, так? Квадратик. Мене трикутик. Покажи. На багатьох квадрат скласти. Ти на всі лінії подивилась? Так. Давай, я дивись, покажу. Ні, в тебе не трикутничок, в тебе зірочка. Так? Правильно, зірочка. Якщо ти складеш, має вийти такий квадратик або ромбік. Подивись, я включу ще відео. Так, бо в мене вже зайві лінії. Дивись, я трошечки поверну. Дивись, ось твоя зірочка. Бачиш? Така зірочка в тебе вийшла? Так. Так, далі. Дивись, оп, бачиш? І вийшов такий ромбік. Склала? Коли я так складаю, виходить трикутник. Дивись іще раз. Дивись, оп, дивись, склала. Квадратик. Ти по всім лініям складаєш? Так, я бачу ще ручки. І ще запитаннячка. Так, підняв ручки. Максим, в тебе запитання. На чому ти зупинився? Що я теж не ті лінії склав і получився трикутник. А має бути? Я хотів дівчинці допомогти. А ти їй покажеш? Лілічка, ти... Покажи, чу... Лілічки. Покажи. Лілічка, дивись ще. Ось дивись. Ось твоя зірочка. Так? Ось дивись, ось лінії. Бачиш? Ось одне, як ребра. Ось одні ребра догори і другі ребра. Коли складаємо, у нас виходить зірочка. Ось така зірочка в тебе вийшла. Дивись, оп, і має вийти ромбік. Є? Максим, в тебе є ромбік ось такий? Є. Є. Так, добре. Лілічка, якщо не виходить, дивись, давай ми йдемо далі. Ти просто візьмеш, передивишся цей іще відео, це добре? І тоді потренуєшся ще. Так, а ми зупинились, дивіться, у нас з вами, нагадаємо, ми зігнули з двох сторін до серединки, і в нас має вийти фігурка, яка називається повітряний змій. Дивіться, так. І з іншої сторони так само. Ось, бачите? Так. У нас має вийти фігурка, яка називається повітряний змій. Покажіть, будь ласка, свої фігурки. У всіх вийшли? Так, Лілічка, сонечко, ти зупинилась ще на квадратику. Так, Мія, Вікуля, Женічка, так. Максим є, Рагнар, так, Евеліночка, Дашенька, Ромчик, Кіра, Денис, так, є. Майже в усіх вийшло.
Так, добре. Якщо в когось не виходить, я вас дуже прошу, так? Не потрібно ні плакати, ні сумувати. Переглянете відео, можливо, з другого разу буде набагато легше. І так, у нас є така фігурка. Далі. Так. Так, вибачте. Так, куди ж без реклами? Оп. Так. Подивіться уважно. Лінія. Загинаємо наш трикутничок наперед. Так, весь трикутничок наперед. Загладили. Так, пригладили. І ще разочок повертаю трошечки назад. У нас є наша фігурка повітряного змійчика. Лінія. По цій лінії загинаємо. Так. Розгинаємо. Так. І в нас вийшла лінія, яку ми зігнули. Лінія згину. Ось вона, бачите? Так само перевернемо і ще раз її загнемо. Це для того, щоб лінія була більш слухняною, тому що в нас вже багато слоїв паперу. Так. Розігнули. А ось тепер уважненько. Так? Розігніть з однієї сторони. Подивіться, будь ласка, в нашому квадратику всередині лініями трикутничок утворився. Скажіть, будь ласка, ви його бачите у себе? У своїх квадратиках у вас лініями трикутничок є, лініями згину. Так, продовжуємо. Ось тут потрібно зробити секретик. Подивіться. Так. Давайте разом. Яку сторону? Ось дивіться. Так, ось у мене моя загнута фігурка, так, мій трикутничок. Я його розкриваю. І розкриваю з однієї сторони свої ось ці дверчата. Подивіться, у мене всередині квадратику лініями згину вийшов трикутничок. Так? Так, тепер дивіться, ось цей. Так, ось зараз. Ось тут. Покажіть, будь ласка, що у всіх вийшли ось такі трикутнички всередині. Що у всіх однаково. Так. Є, добре. А тепер іще разочок. Дивіться, ось цей секретик. Так, я поверну. От, розвернули. Тепер ці краєчки, що в нас відкриваються. Робимо такий, як ротик. Так, ану, спробуйте. Я нажму на паузу. Чи у всіх виходить ротик? Так. Пані Анна, в нас поруч з дітьми їх супергерої. Так, допомагаємо всім. Давайте і так. Із прямокутничка робимо
квадратик. Так. Із прямокутничка робимо квадратик. Зараз я швидесенько, так, дивіться. Ось це нам не потрібне, я його відрізаю. В орігамі є один мінус, що якщо ви розберете фігурку, то можете отримати, як у мене. Бачите, це була моя помилка. Якщо її розібрати, то вона вже може не зібратись назад. Так, тоді навпіл по-іншому. Так, перевертаю, так, і згинаю навпіл ось так. У Женечки щось вийшло, да, Женечка мені показує? Я зігнула навпіл. Так, і зігнула іще раз навпіл. Ось, подивіться, в мене вийшов квадратик із багатьма лініями, так? Тепер дивіться, о, в мене вийшов він біленький. Дивіться, ось, так, там Лілічка, Лілічка, в тебе були питання, як зробити квадратик. Я візьму за ці лінії, так, і в мене складається ось ця зірочка. Якщо я зігну, в мене виходить квадратик. Ось мій квадратик. На жаль, час. Дивіться, квадратик. Так, далі. Далі. Після квадратику, дивіться, я поверну відео. Після квадратику, так, де наш квадратик був, ось, подивіться іще разочок. Так, квадратик перевернули. Так, ось наш повітряний змій. Так, це ми на цьому зупинялись. Ось і вийшов ротик. Так, подивіться. Ось ротик, бачите? Ось ротик. Таким карманчиком має бути ротик. Бачите? Ось ротик. Покажіть, будь ласка, покажіть лайк, в кого вийшов такий ротик. Так, Вікуля, вийшов ротик. Так, добре. Максимко, ти показуєш пальчик. Вийшло, чи це із минулого разу, що ти хотів сказати? Вийшов ротик. Так, Евеліночка показує 2 лайки. Вийшло. Добре. Так, кого ще? Денис, Міланочка. Кіра показує чудово. Так. Денис, Матвійчик. Так, Коля десь у нас зник. Добре, продовжуємо далі. Так, дивіться, якщо ми не встигнемо, а я дивлюсь за часом, що ми не встигнемо, нічого страшного, ви можете передивитись відео, так? Так, давайте ще один етапчик. І так,
Вийшов у нас в ротик. Що ми робимо далі? Подивіться, будь ласка, уважно. Ось у нас ротик. Загладили. І нам потрібно заховати. Дивіться, лінії у нас так само є. Бачите? Це найлегший із динозавриків, що я для вас знайшла. Але потрібно передивитись уважно, так, уважно і, можливо, декілька разів, і спробувати за відео. І ще разочок. Ротик. І склали, бачите, в центр. І в нас вийшов такий іще ромбік. Так, дивіться, якщо у вас вийшов ротик, так, вийшов у вас ротик, відкриваємо, і у вас ось тут є лінії, так, і ось лінії, дивіться, допомагаємо ручками, і ось ці сторони за лініями, вони в нас всі є. Якщо ви добре пригладжували ручками, то у вас ці лінії будуть слухняними. Дивіться. І за лініями в мене вийшов ромбік. І ще раз я його загладжу. Вийшли ромбіки? Так, Максим махає головою. Так, не вийшов ромбік. Так, Вікуля вийшло. Женечка маше головою, не вийшло. Евеліночка, не вийшло. Так, давайте зробимо так. Підніміть зараз ручку, в кого не вийшло. В кого не вийшло? Так, Мія, Міланочка. Так, Рома вийшло, Ромчик молодець, вийшло. Так, Мія, Міланочка, Максимко, Евеліна. Четверо, так? Дивіться, тоді у нас час уже підходить до кінця. Пані Дарино, чи можна якось... Давайте я вже на себе кажу. Так, пані Анно, я думаю, що ми додатково відправимо діткам відеоінструкцію для того, щоб могли повторити вдома, нікуди, можливо, вже не спішили і не було обмеження додаткового в часі. Так, можливо, доведеться зробити два рази, три рази. Дивіться, навіть я коли хотіла показати вам іще раз, як зробити, я розібрала, бачите, а назад стільки ліній я вже зібрати не змогла. То мій динозаврик, це був би друга спроба. Тому якщо з першого разу не вийде, пробуйте. У вас вийдуть класні динозаврики за тим відео, що я вам підібрала. Нажимайте на паузу і робіть, поки не вийде. Добре? Так, Максим, кажи. Мама допомогла, вийшло. О, бачиш? Мене в ту сторону просто. Не в ту сторону. Нічого страшного. Я ж кажу, що буває виходить із другого разу. Або із третього, так? Головне, намагайтесь, у вас вийдуть класні динозаври. Слідкуйте за відео, нажимайте собі на паузу, як ми робили, повторюйте, поки не вийде. А своїми динозаврами потім, будь ласка, поділіться з нами. Добре? Поділитесь? Добре. Супер. До наступного разу. І, будь ласка, познайомте нас із своїми динозавриками. О, у Максима їх буде навіть уже два. Бачиш, Максим? Буде вже два. Супер, ви неймовірні розумнички і такі уважні, чесно кажучи, я не очікувала. Навіть я намагалася сама тут робити і в мене не вийшло. А ви, мої розумнички, неймовірні. Тож, давайте не здаватися, обов'язково зробимо своїх маленьких друзів-динозавриків і надішлемо їх до нас в канал. Всіх цілую, люблю. Не забудьте дати їм ім'я. А нам вийшло мало часу. Треба більше. Па-па, гарного дня. Па-па-па. До побачення.